Якраз з літака я отримав останню інформацію про те, що тут відбувається, і ми з Олександром Валентиновичем, з Арсеном Борисовичем, з керівником Державної служби з надзвичайних ситуацій, прибули на місце надзвичайної події для того, щоб провести оперативне засідання штабу з надзвичайних ситуацій. Ну, об'єктивно хотів би сказати про те, що, в принципі, цю базу, яка загорілась, у 2014 році перевіряли 5 разів. Уряд 28 січня прийняв рішення поточного року перевірити повністю всі об'єкти техногенної небезпеки і пожежонебезпечні об'єкти. 20 травня була проведена перевірка цієї бази, яка горить. І було видано припис на 64 пункти, які треба було виконати. В результаті того, що посадові особи цієї бази не виконали приписи Державної служби з надзвичайних ситуацій, ми маємо одну з найбільших пожеж в нашій історії. І з найскладніших пожеж. Саме тому я прошу Арсена Борисовича вжити заходів до притягнення до кримінальної відповідальності як директора бази, так і головного інженера, по відношенню до яких були складені протоколи про адмінправопорушення. І саме ці посадові особи несуть відповідальність за стан пожежної безпеки. Друге, ви знаєте про те, що база збудована в безпосередній близькості до військової бази, на якій знаходиться озброєння, на якій знаходяться боєприпаси. З'ясувалось, що дозвіл на будівництво цієї бази підписувалось Міністерством оборони у 2010 році. Тому Міністерство внутрішніх справ в рамках розслідування цієї кримінальної справи також повинно з'ясувати, хто підписував дозволи, конкретні посадові особи, чиї стоять підписи. Під те, щоб розмістити цю базу безпосередньо в близькості до військового об'єкту і притягнути до відповідальності посадових осіб, як Міністерство оборони України, так і місцева влада, яка також видавала незаконні дозволи на будівництво цієї бази, і притягнути до відповідальності посадових осіб безпосередньо нафтобази, які не вжили заходів, щоб ця пожежа не відбулася. Троє пожежників загинули, і уряд виділяє фінансову допомогу для сімей загиблих. Ще один, напевно, самий важливий урок з того, що ми сьогодні бачимо. Все це наслідок 20-літньої бездіяльності і 20-літнього розграбування як пожежної служби, так і служби з надзвичайних ситуацій. Під час гасіння цієї пожежі, мені доповів голова служби з надзвичайних ситуацій, у нас виникли в першу чергу технічні і матеріальні проблеми. Фактично локалізація пожежі відбулася виключно за рахунок людського фактору, за рахунок уміння людей, щоб загасити цю пожежу і зменшити ризики, які ще поки що існують, але ситуація вже набагато інша, ніж вона була ще декілька днів тому. Завтра ми проведемо засідання Кабінету міністрів України, заслухаємо останню інформацію щодо гасіння і локалізації пожежі. І саме основне – це висновки з цієї пожежі, матеріально-технічне забезпечення, нові пожежні машини, нова техніка і необхідне матеріальне забезпечення для служби з надзвичайних ситуацій. Ну і звичайно, що завтра я просив би, щоб Арсен Борисович вже проінформував про стан розслідування кримінальної справи і притягнення до відповідальності осіб, винних в такій жахливій пожежі, в трагедії, в загибелі трьох пожежників і одного цивільного. Одна людина також зараз розшукується, вона пропала безвісті. Це один з інженерів пожежного поїзду, як мене проінформували. Я думаю, що це також буде частиною загальних проблем по вирішенню всього матеріально-технічного забезпечення, тому що піни навіть не вистачало на те, щоб загасити пожежу. Ще раз хотів би в першу чергу подякувати пожежникам, хлопцям, які приїхали, взяли на себе основний удар. І зараз ситуація, ну, звичайно, що більш стабільна, ніж вона була декілька днів тому. Тому краще, щоб про безпосередньо технічні речі проінформував голова служби з надзвичайних ситуацій. В рамках кримінального провадження повинні бути притягнені до відповідальності всі.
і ті, хто повинні були виконати припис, і ті, хто не проконтролювали, чому цей припис не був виконаний. Так само в рамках кримінального провадження повинно бути з'ясовано, хто видавав дозволи. Ми вже встановили, що дозволи видавала Васильківська райдержадміністрація, дозволи видавала військова частина від 2010 року. І також, ще раз підкреслюю, що всі перевірки були проведені, і тепер треба встановити, хто відповідальний за те, що не були виконані приписи, і хто відповідальний за те, що не були притягнені до відповідальності посадові особи за невиконання приписів. При цьому, по моїй довідці, виявляється, що ще й складені були два протоколи про адмінправопорушення по відношенню до Южаніна, це головного інженера бази, і був протокол також від січня місяця до пана Гоменюка, це також інженер бази. Але це все буде встановлювати слідство, і завтра ми також ще оприлюднимо одну інформацію, тому що Міністерство внутрішніх справ у минулому році порушувало кримінальну справу. Я не хотів би зараз вдаватися в подробиці. Завтра на засіданні Кабміна міністр про це проінформує, що відбулося з кримінальною справою по відношенню до цієї бази. І їх власників, абсолютно точно.